У рамках навчання за проєктом «У міста є я» учні 3-х та 4-х класів 2-ї школи відвідали водоканал – організацію, яка займається водопостачанням у Славутичі. Екскурсія пройшла на найвищому рівні. Директор водоканалу Константин Джалалян постарався відповісти на головне питання цього уроку. А звідки вода в кранах? Вода надходить з глибини 180 метрів. По трубами йде вода до нашої водочисної станції. От вона знаходиться тут. Оці два пагорби – це акумулятори води. Там такі великі бетонні такі конструкції, і в них зберігається вода в кожній по 5 тисяч кубічних метрів. Це дуже багато. Школярі побували на пагорбі, під якими зберігається резервуар з водою. Під нами майже 10 тисяч кубічних метрів води. Під нами великі басейни. А поки вони йшли в будівлю водоканалу, вони засипали Константина питаннями. А скільки важить кубічний метр води? А скільки разів вона проходить очищення? А чому труби ржавіють? На другому поверсі школяри познайомились з іншими співробітниками водоканалу, які поділилися іншими секретами. Оце у нас сама главна кімната. Так? Здесь працюють наші оператори. І є комп'ютер, ви бачите, так? На комп'ютері показують, як вода зі свердловин поступає до нашої станції. Тому що в воді є залізо, і кількість її перевищує для того, щоб її можна було споживати. Пити воду зі свердловин не можна, тому що в неї достатньо багато сторонніх елементів. За останній час місто споживає кожного дня десь 3 тисячі кубічних метрів, тобто 3 мільйони літрів води споживає місто на день. Тому наших два резервуари можуть, скажімо так, якщо буде якісь проблеми у місті, то з цих резервуарів місто може 3-4 дні споживати воду, якщо наші свердловини вийдуть із лади. І знову питання від допитливих школярів. А й ржава на труби чи ні? А як часто ви їх міняєте? Майже все місто будувалося одночасно. Тому і труби, строк експлуатації труб, мабуть, вважається, десь 30 років. Тому достатньо труби наших застарілі, але я вам коли показував станцію гіпохлорідну внизу, це резервуар, де ми виробляємо гіпохлорід, тому що наша вода містить собі гіпохлорід, гіпохлорид має знезаражені функції. Тому наші труби в більш гарному стані, ніж в Чернігові. На чергове питання, чи часто бувають аварії, Константин Джалалян відповів, що недавно була аварія у Подільському кварталі. А також нагадав школярам, що скидати непотрібне сміття в унітаз не варто. Тому що якщо заб'ються стоки, а техніки водоканалу не встигнуть їх прочистити, буде велика неприємність в їх квартирах. І ніколи, крім туалетного паперу, нічого в унітаз не змивайте. Скажіть, будь ласка, а які предмети скинули в туалет? Ну, що така велика аварія? У останнє засмічення там було дуже багато шматочків ганчір'я. Їх було, мабуть, ну може там з півтонни. Хтось змивав ось такого розміру нарізані полоски якоїсь тканини. Ця тканина намокла, змішалася з піском і з мулом, і тому виникло дуже багато засмічення каналізації. Ми своїми силами не змогли її встранити, і тому до нас приїжджав Чернігів водоканал. Задавали питання не тільки школяри, а й вчителі. А чи є у нас паски для вилову сміття в будинках? Директор водоканалу відповів, що подібні конструкції є на каналізаційно-очисних спорудах, які знаходяться далеко від міста. Побували школяри і на станції знезалізнення води. Допитували школяри, все знімали на мобілку. Так що процес очищення води за бажанням можна відновити за їх записами. Це наша обладнання. Це гіпохлоридна станція «Пламя-2», яка з повареної сілі виробляє гіпохлорид натрію, яким ми знезаражуємо воду в місті. А у фіналі екскурсії школяри побували в лабораторії з перевірки очищеної води, до якості якої у словичан
Ну, претензій практично немає. Принаймні 75% екскурсантів підняли руки, відповівши ствердо на запитання, а хто п'є воду вдома з крану. А у фіналі екскурсії вчителька та діти подякували працівникам водоканалу. Дуже пізнавальна екскурсія, ми вам дуже вдячні. Ми працюємо над проєктом «У міста є я», і в нас якраз тема пов'язана з водою, водоканал. От тому дуже корисно і цікаво це все було, так? Ну і нам сорока принесла на хвості, що в нас є іменинник сьогодні, що ви в нас іменинник. Тому від нашої дружньої, другої, наша родина вітає вас. Що ми побажаємо? Що ми побажаємо? Мирного неба. Ми дуже хочемо, щоб наше небо над Україною було мирне і щоб оцей домовичок охороняв вас від маленьких обидів. Дуже дякую, дуже приємно, дякую за привітання. Дітки, вам сподобалось? Якщо ми знайдемо велике... Щоб не рвалися труби. Щоб не рвалися труби. Оце гарне побажання, щоб труби... Щоб була б велика зарплата. Дякую, це до мера питання. А для директора водоканалу школяри заспівали відповідну пісню. Цікавий проєкт «У міста є я». А ось хотілося б знати, а у всіх школах Славутича проводять такі екскурсії та знайомлять школярів з міськими підприємствами, чи тільки у другій?